найголовніші події на тепер. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Двох українських військових поранили на сході країни на законні збройні формування. Один армієць у тяжкому стані. Минулої доби було 9 порушень режиму тиші. Поблизу Широкиного противник стріляв із заборонених мінометів 120-го калібру. Неподалік Золотого, Попасної і Причепилівки з гранатометів і стрілецької зброї. Одну ворожу провокацію зафіксували сьогодні. Противник вдарив із гранатометів поблизу Новозванівки. Володимир Зеленський зустрінеться з Джо Байденом 1 вересня. Зустріч українського та американського президентів перенесли на прохання американської сторони, адже 31 серпня спливає час, коли США мають вивести свої війська з Афганістану. Згідно з програмою візиту, Зеленський 2 дні пробуде у Вашингтоні, а 2 вересня відвідає Сан-Франциско. В рамках цієї поїздки планують підписати документи щодо оборонного партнерства, а також щодо співробітництва у космічній сфері. Чергові судові засідання у так званій справі Хізбут-Тахрір сьогодні відбудуться у російському Ростові. Про це повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. За її словами, на засіданні очікується розгляд справи по суті. На лаві підсудних 6 кримців, серед них, зокрема, вчитель, якого безпідставно ув'язнили за активну громадянську позицію. Денісова закликала представників міжнародних правозахисних організацій відвідати незаконні судилища, аби не допустити порушення прав несправедливо утримуваних громадян України. Близько 100 країн, зокрема й Україна, планують продовжити евакуацію з Афганістану після 31 серпня. Держави підписали спільну заяву та отримали запевнення від талібів у тому, що ті випускатимуть за кордон осіб із документами на право в'їзду до будь-якої з цих країн. Ще напередодні іноземні держави заявили про завершення евакуації цивільних із аеропорту Кабула. Водночас їхнє керівництво визнає, що не в змозі забрати всіх, навіть власних громадян. За 2 тижні тільки США вивезли з Афганістану понад 100 тисяч людей. У Кабулі новий вибух рвонуло вдень поблизу аеропорту. Як з'ясувалося, це американці ракетним ударом знищили смертника на автомобілі, начиненому вибухівкою. За інформацією розвідки, бойовик ісламської держави Хорасан мав підірвати себе під час евакуації військових біля литовища. За повідомленням ЗМІ, унаслідок цієї операції загинули 9 цивільних, зокрема 4 дітей. В Україну на святкування юдейського Нового року Рош Гашана прибуло понад 5 тисяч хасидів. Загалом цього року їх очікують до 50 тисяч. Захід відбуватиметься в Умані. Свято почнеться увечері 6 вересня і триватиме 2 дні. Понад півсотні патрульних поліцейських протягом 2 тижнів стежитимуть за безпекою як жителів, так і іноземних гостей міста. Правоохоронці вже отримали інструктаж і служитимуть у місцях компактного проживання і паломництва хасидів. Масовий забіг у День пам'яті захисників України влаштували в Чернівцях. Люди та навіть чотирилапі бігли центром міста за героїв, котрі віддали своє життя у війні на Донбасі. Більше бачили мої колеги. Забіг «Шануй воїнів, біжу за героїв України» проводять у Чернівцях 4-й рік поспіль. Учасники долають символічні дистанції – 2 чи 5 кілометрів. Так віддають шану полеглим на війні землякам. Серед них – син пані Лариси. Це такі щемливі заходи. Сьогодні такий день, небо переповнено слізьми, тому що земля переповнена кров'ю наших синів, наших братів. У забігу зареєструвались понад 200 буковинців. Пліч-опліч із бігунами-аматорами – професійні спортсмени. Кажуть, навіть із небес герої нас оберігають. Я дуже надіюся і хочеться про це мріяти, що вони дійсно бачать цей захід і можуть спостерігати, що ми їх пам'ятаємо і будемо пам'ятати завжди. Найстарший учасник заходу – 72-річний Танасій Маковійчук. Чоловік щодня пробігає до 30 кілометрів. Просто треба не лінуватися. От я з багатьма говорив, молоді теж хочуть побігати. Я кажу, вставайте, біжіть. Тому що біг – це є здоров'я. Це розуміє навіть німецька вівчарка Кіра. Вона допомагає буковинським прикордонникам розшукувати людей. А нині разом зі своїм напарником собака долає 5-кілометрову дистанцію. Для неї це теж якісь спогади, якісь нові емоції, бо собаки, вони живуть емоціями. Саме і моїми, як хазяїна, і своїм. Головна мета забігу – донести до людей, якою ціною ми можемо продовжувати звичне життя. А також нагадати, що війна досі триває, кажуть організатори.
пам'яті найголовніше, треба пам'ятати, кому ми зобов'язані, навіть цим теплим дощем і свіжим повітрям, яким ми дихаємо, а не чимось гарю і не чуємо вибухів, і над нами мирне небо. І це треба пам'ятати. Завдяки кому вони сплять в теплих ліжках, їдять, діти їхні ходять до школи. Живуть. Полеглих захисників України вшанували хвилиною мовчання, а у мирне чернівецьке небо запустили яскраві повітряні кульки. Тетяна Радченко, Іван Сірецький, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер Чернівці. 749 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 18 пацієнтів померли, майже 300 одужали. Найбільше інфікувань у Києві, у Чернівецькій та Дніпропетровській областях, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Сльозогінним газом та водометами поліція Афін розганяла мітинг антивакцинаторів. На акцію проти обов'язкових щеплень зібралося майже 7 тисяч людей. Якоїсь миті мирний протест переріс у хуліганські витівки. Учасники почали запускати фаєри. Тоді правоохоронці застосували спецзасоби. У Греції повністю вакциновано половину населення. При цьому останнє соцопитування показало, що більшість греків підтримують обов'язкову імунізацію певних груп персоналу, зокрема медиків та соціальних працівників. У Берліні тисячі людей протестували проти коронавірусних обмежень. Попри припис уряду носити маски на масових заходах, абсолютна більшість учасників ігнорувала цю вимогу. Люди вимагали відмовитися від суворого карантину, а також не схиляти населення до щеплень. Водночас у Німеччині фіксують четверту хвилю захворюваності на коронавірус. Напередодні в Україні зафіксовано до 9 тисяч заражень за добу. Тим часом, як повністю вакциновано близько 60% населення. Одна людина загинула у США через потужний ураган Іда. Шторм четвертої категорії набрав сили і вдарив по Луїзіані. Найбільше перепало місто Новий Орлеан. Там затоплені дороги та пошкоджену інфраструктуру. Без світла у регіоні залишилися понад півмільйона споживачів. Через небезпеку підтоплення жителів узбережжя Мексиканської затоки евакуювали, а підприємства зупинили. За прогнозами синоптиків, Іда може стати для штату найпотужнішим ураганом за понад півтора століття. Під час лісових пожеж у Каліфорнії утворився вогняний смерч. На аматорських кадрах видно вихор полум'я заввишки кількадесят метрів. Рятувальники намагалися його загасити за допомогою бульдозера і пожежного гвинтокрила. До подолання стихії залучили щонайменше півтори сотні вогнеборців. Від середини літа США потерпають від лісових пожеж. Стихія охопила одразу кілька штатів – Каліфорнію, Орегон, Айдахо і Аляску. Масштабна пожежа в Мілані. Спалахнув багатоповерховий житловий будинок. Зайнялося на горішньому поверсі. Полум'я дуже швидко огорнуло всю споруду. Вогонь також пошкодив два десятки припаркованих поблизу автомобілів. За попередніми даними, минулося без жертв та постраждалих. У будинку мешкало близько 70 родин. Усіх людей вдалося вчасно евакуювати. На безгрошів'я та суцільне зубожіння скаржаться працівники українських судів. Кажуть, нині навіть не мають за що придбати конверти та марки, щоб надсилати кореспонденцію. А з дня на день через борги можуть залишитися ще й без світла та газу. Докладніше про проблему – мої колеги. Плісніва на стінах, грибок, облуплена штукатурка. А незабаром будівлю можуть ще й відрізати від газу та світла. Важко повірити, що тут розташований апеляційний суд, який повуха в боргах. І з дня на день закінчаться гроші навіть на поштові конверти. У день лише на поштову кореспонденцію тут витрачають щонайменше 4 тисячі гривень. За місяць – близько 70. На нинішній день залишено у нас коштів на 17 тисяч. На 17 тисяч – це є півтора тижні праці. Окрім браку грошей на кореспонденцію, у Феміди чималі борги за комірне. Майже 50 тисяч вже набігло за газ і понад 100 за світло. А ви собі уявляєте, якщо не буде суду, якщо не буде електроенергії, суд просто закриється, ми не зможемо працювати. За іронією долі, нещодавно на сам апеляційний суд подали до суду господарського газовики. Але борги та діри в суддівській скарбниці – лише один бік медалі. Інші із суду масово звільняються працівники. За рік заяви поклали майже 20. Причина – маленькі зарплати – близько 5 тисяч гривень у місяць. У той час, як їхні колеги-судді, у 20 разів більше – понад 100 тисяч. У нас прибиральниця отримує більше, а секретар судового засідання цілий день працює в залі, потім на другий день відповідає. Писує всі документи, готує
надсилає повість. Ну, ви розумієте, який це об'єм роботи, відповідальний. Кримінальна відповідальність. І така критична ситуація не лише на Прикарпатті, а й по всій Україні, кажуть у Державній судовій адміністрації. Адже цього року з необхідних 41 мільярда гривень українським судам виділили з бюджету лише третину. З наступного року розмір зарплати працівників Феміди чітко пропишуть у законі. Скільки саме вони отримуватимуть, парламентарії не уточнили, лише зазначили – виплати будуть достойні. Пообіцяли закрити і цьогорічні фінансові діри з боргами за комунальні послуги та пошту. Але працівникам Івано-Франківського суду такі обіцянки депутатів оптимізму не додають. Опальний сезон ми не розпочнемо. Якщо нам навіть і додадуть кошти, але додадуть кошти, наприклад, там 20 вересня чи 15 вересня, зрозумійте, що ще є процедура державні закупівлі газу. Місяць у нас тільки робота з документами. А коли перевірити котельню, ну, пробний запуск. Тож цього року опалювальний сезон в апеляційному суді може розпочатися з холодними батареями. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер. До Сербії з'їхалися фанати середньовіччя. Лицарі та прекрасні дами, а також купці, ремісники та просто поціновувачі романтичної давнини зібралися на щорічному фестивалі поблизу монастиря Манасія у Деспотовиці. Що змушує сучасних хлопців та дівчат вдягати важкі обладунки та згадувати забуті у віках рецепти, розповість Ольга Жадецька. Брязкання зброї, іржання коней та музика давніх інструментів. Напевне, саме таким гамором, як якось 500 років тому, наповнювалися риночні майдани та площі довкола турнірних арен. Атмосферу справжнього середньовічного міста цілком вдалося відтворити організаторам фестивалю в Деспотовиці. Цими вихідними сюди з'їхалися шанувальники історії з усієї Європи. Ми приїхали з Будапешта. Нас запросив наш старий друг Торбі, з яким ми зазвичай їздимо на битву націй. На жаль, частина команди не змогла бути. Їм не вдалося зробити щеплення. Але тут ми об'єдналися з нашими словацькими та українськими друзями і формуємо команди. У програмі фестивалю лицарські бої, змагання лучників, конкурс на, як точніше, відтворення середньовічного костюму, дегустація давніх страв, музика, танці та ярмарок майстрів. Учасники дійства кажуть, такі заходи для них – це добра нагода поспілкуватися з однодумцями, а ще насолода від можливості поділитися зі світом своїм захопленням. Це трохи більше, ніж просто захоплення. Я привів у це хобі всю свою родину, хоча в житті у нас інша робота, інші професії. Але на середньовічному фестивалі чи під час підготовки ми беремося за традиційні тогочасні справи. Наприклад, я коваль, а також боєць у обладунках. Андрій – реконструктор із України. Залюбки ділиться з туристами давніми повір'ями про цілющі властивості певних мінералів. Хлопець полюбляє досліджувати середньовічні секрети виробництва. Каже, деякі з них не завадило б прийняти і нинішнім промисловцям. Я завжди кажу, що ми живемо в найкращий період у історії людства, але іноді я помічаю речі, які виявляються кращими, якщо зробити їх за середньовічним рецептом. Наприклад, чорнило. Я вважаю середньовічне чорнило набагато якіснішим, ніж сучасне промислового виробництва. Щоправда, попри захоплення романтикою середньовіччя, учасники фестивалю запевняють, перенестися в тогочасця не хотіли б. Адже одне – зануритися у світ минувщини на 3 дні, і геть інше – долати труднощі життя без сучасних переваг. О, ні, я не думаю, що тоді життя було кращим. Можливо, якщо ти був багатим, але багатих людей дуже мало. Тож я щаслива, що я жінка і живу у цей час, тому що нині у мене є права. Цьогорічний фестиваль у Деспотовиці через протиковідні обмеження зібрав удвоє менше гостей, ніж зазвичай. Тож учасники з нетерпінням чекають наступних зустрічей із закоханими в епоху лицарів друзями з усього світу. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Нові досягнення у велосипедному фрірайді. Керолайн Б'юкенен стала першою жінкою, яка здійснила сальто вперед на маунтінбайку. Рекорд зафіксували на перегонах у Німеччині. Австралійська спортсменка розповіла, що довго тренувалася перед цими змаганнями і пишається тим, що стала однією з перших жінок, які взяли участь у такому складному і видовищному дійстві. Болівійська пара побралася на вершині гори. Шлюбні обітниці наречені виголосили на тлі снігу та запаморочливих краєвидів Кордильєр. Сходження до місця церемонії у завзятих молодят зайняло 3 дні. Супроводжувати відчайдухів узявся друг родини, відомий місцевий альпініст. Він і благословив пару на висоті 6,5 тисяч метрів.
влаштували свято, щоб допомогти тим, хто потерпає від війни. Українці в Брюсселі організували благодійний бенкет на кілька сотень людей. Як і для кого збирали кошти, розкаже Олена Абрамович. Музики, співи, танці, смаколики і українська кухня. Вареники з картоплею з сиром і з капустою. Голубчики! Цей бенкет на кілька сотень осіб організували силами усього 10 жінок – об'єднання українок Бельгії. Вони тиждень трудились на кухні, готуючись до свята. Вареників було більше як 500, 80 ковбасок, 60 шматочків сала, 30 багет. Ну, багато-багато. І не вистачає, тому апетити добрі. Гості свята – українці з діаспори та ті, хто переїхав сюди тимчасово чи нещодавно. Більшість у вишиванках, бо зібралися сюди, щоб відсвяткувати 30-річчя незалежності України. Я отримав цю вишиванку від своєї тещі. А моя – це мої прабабусі, тобто це їй майже 100 років, і для мене це дуже велика честь її кожен день вдягати, коли ми маємо таке свято. Поряд традиційно продається крам, привезений з України – кераміка, рушники. З міста Коломиї, в селі Воскресінці, є така родина Нібта Костюків, вже там третє Нібта покоління займається тканими виробами. Це все ручна робота. Є тут і легендарний бельгійський комікс «Тентен». Його найперше видання було саме про Голодомор в Україні. Називалось воно «Тентен у Україні совєтів». І його переклали на українську мову. Кошти, зібрані з продажу сувенірів та їжі, організатори традиційно передадуть на благодійність. Цього року обрали проєкт «СОС – дитяче містечко України», щоб допомогти дітям, які постраждали від війни на Донбасі. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». І на цій новині ми завершуємо. Наступний випуск буде о півдні. Не пропустіть. Гарного дня. Чекатиму на вас завтра зранку.